Невідомі влаштували погром у Галицинівській сільській раді. Двох суддів, які розглядали справу Герасима Бегрянця, відведено. Добрий день, в ефірі новини на Йомок Лайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні вночі о 3:30 у приміщенні Галицинівської сільської ради влаштували погром невідомі у масках. Нападників було троє. Вони зв'язали жінку сторожа та наказали їй мовчати. Невідомі вчинили погром у приміщенні, також забрали 13 ноутбуків, які сільська рада напередодні отримала, та офісний папір. Зловмисники зникли, жінка змогла звільнитись та повідомити про подію до поліції. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини вказаної події, а також шукають зловмисників, які причетні до розбійного нападу. Речниця Нацполіції Інна Парфенова говорить, перед тим, як піти, нападники сказали сторожу, щоб вона передала привіт голові Галицинівської сільської ради Івану Назару. Коментувати це чиновник відмовився. Зараз працюють оперативники. Поки нічого такого не можу сказати. Кримінальну справу Герасима Багірянця розглядатиме інша суддівська колегія. Олега Крильчука, Надію Румянцеву та Ігоря Коваленка відведено. Вчора справу щодо подвійного вбивства мав розглядати по суті. Зал засідання у Ленінському районному суді. Адвокат підозрюваного Георгій Ярошевський просить про відвід суддівської колегії у складі Олега Крильчука, Надії Румянцевої та Ігоря Коваленка. Захисник каже, Олег Крильчук є свідком події, а тому є сумніви в неупередженості рішення. Більшість свідків, допитаних під час досудового розслідування, є працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва, які в тій чи інший спосіб є підлеглими суддям цього суду та підкоряються їх вказівкам. Таким чином, у сторони захисту є обґрунтований сумнів безсторонності та неупередженості цього складу суду при здійсненні процедури судового слідства, зокрема й допиту свідків працівників суду, які відповідно до пункту 5 статті 3 Кримінального кодексу України є учасниками кримінального провадження. Суддівська колегія після наради прийняла рішення. Обґрунтоване є посилання захисника на можливість заявлення стороною захисту клопотання про допити як свідка головуючого по справі, а також на наявність відносин підпорядкування між допитаними як свідки працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва та суддями цього суду, у тому числі і колегії суддів по даній справі. Тому з метою усунення будь-яких сумнівів неупередженості та безсторонності складу суду заява про відвід підлягає задоволенню. Інші підстави для відводу, на які посилається сторона захисту, суд вважає необґрунтованими. Керуючись пунктом 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив заяву про відвід задовольнити, відвести суддів Крильчука, Коваленка, Румянцева від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Бегрянця Герасима Ашотовича. Представники захисту та обвинувачені коментувати рішення суду відмовились. Нагадаємо, 30 січня в Миколаєві біля Ленінського районного суду відбулось подвійне вбивство. Сімейну пару розстріляли з мисливської самозарядної рушниці. Підозрюваний Герасим Багірянц одразу після судового засідання та рішення на користь опонентів застрелив сімейну пару з Одеси. Пізніше стало відомо, Герасим Багірянц був винен убитим 2,5 мільйона гривень. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Будівлю на вулиці Парковій 9А, яку раніше займало житлово-комунальне підприємство «Південь», планують передати Департаменту соціального захисту населення або в оренду громадській організації для створення там центру реінтеграції для безпритульних жінок. У Миколаєві функціонує центр реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Тут приймають тільки чоловіків. Якщо особа жіночої статі, у нас за нашими положеннями закладу немає відділення для жінок. І це проблема не тільки нашого закладу, а це проблема міста Миколаєва. У мікрорайоні Велика Корениха працює благодійна організація «Центр соціальної реабілітації відновлення». Там приймають і чоловіків, і жінок. На зимовий період в центрі передбачено 80 місць. Голова правління благодійної організації Володимир Тимошенко говорить, бездомних жінок завжди менше, ніж чоловіків. Втім, не всі вони погодяться їхати до центру реінтеграції. Вони звикли к такому життю. І їх не затягнеш ні в який притулок. Це дуже проблематично. В основному те, що ми бачимо на вулицях, ті бездомні, які ми так бачимо, да, які заробляють гроші, от біля церкви, да, просять якісь допомогу грошову. В основному це люди не є бездомними, вони живуть поруч, це їх образ життя такий.
Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, жінкам, які з різних причин залишаються без дому, у Миколаєві піти немає куди. Що ми маємо на сьогоднішній день? Що ми маємо сьогодні? У нас немає жодного пункту обігріву, і це означає, що ці люди для уникнення смерті просто йтимуть на вокзали. Анастасія Звягінцева говорить, протягом року організація шукає приміщення, в якому можна облаштувати центр реінтеграції для жінок та місце, де безхатченки зможуть проходити медичне обстеження. У нас є така можливість, але опять же... У нас є така можливість. Нам треба приміщення, де люди зможуть проходити тестування. Тому що навіть маючи в себе на базі медсестру, я не вважаю, що це закону на вулиці брати аналізи у людини. Для створення такого центру підходить будівля колишнього житлово-комунального підприємства «Південь», що на Парковій 9А, говорить Анастасія Звягінцева. Нам потрібно тільки приміщення, тому що... Нам треба тільки приміщення, тому що ми вже протягом півроку ведемо перемовини з різними іноземними донорами, з посольствами різних держав, з різними громадськими організаціями і в Україні, і за кордоном. Найголовніша їхня умова – це щоб у нас було приміщення, яке буде у нас в оренді протягом 5 років. Директор департаменту соціального захисту населення Сергій Василенко говорить, територія будівлі на Парковій 9А межує з 5-м інтернатом, де знаходяться діти. У них спільний забор між інтернатом, де діти, і цим центром. Я не впевнений, що якщо ми дамо дозвіл і будемо пробувати там поселити жінок, що нам не скажуть, а діти чи взагалі через цей забор. Ми створюємо небезпеку для дітей. Начальник управління комунального майна Миколаївської міської ради Микритич Микритичан говорить, зараз розглядають питання передачі будівлі на баланс департаменту соцзахисту або здачі його в оренду громадській організації «Чисті серця». З одного боку є громадська організація, яка сподівається отримати грантові кошти на організацію відповідної діяльності, і є відповідний галузевий підрозділ, це департамент соцзахисту, які готують відповідні бюджетні запити і для розміщення відповідного закладу або в цих приміщеннях, або в інших аналогічних приміщеннях. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про булінг та інші види насилля школярам розповіли правоохоронці. Інтерактивний захід відбувся у Палаці культури Нацполіції. Водночас на вулиці Соборній правоохоронці проводили інформаційну акцію для дорослих. Програму назвали «Дії проти насильства». За різними столами – ювенальні поліцейські, співробітники управління превентивної діяльності, патрулі. На бордах представлені малюнки школярів, які виконувались у рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». Інформація у буклетах міститься про, скажімо, роз'яснення інформаційного характеру про поняття насильства. Ну, звісно, що кульки і прапорці, вони більш зацікавлять дитину, ніж якийсь певний текст, але вони також несуть певний меседж. Меседж – розірви коло, стоп насильству, ні насильству. І, звісно, що воно виконано в кольорах помаранчевого та білого кольору, як символ протидії насильству. Школярі взяли участь в акції «Ця рука ніколи не вдарить». Діти писали на паперових долонях своє ставлення до насилля. Я написав, що стоп насильству, бо насильство – це, як сказати, ну це як зло. Поруч організували майстер-клас з виготовлення тематичних стрічок. Правоохоронці роздали дітям інформаційні буклети. Там далі такі. Нам дали прапорці, дали такі ось, можна почитати про булінг і про те, який він є. І тепер наша школа розуміє, що булінгом займатися не можна. Вчителька Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3 Ірина Ведмідь привела на захід учнів 6 та 8 класів. Діти розуміють, що поганого не можна робити, що насилля – це дуже погано,
з ними і в школі, і на виховних годинах, і на уроках, ми завжди це проговорюємо. Завжди проговорюємо ситуацію, яка, що може трапитись, а що було, якщо б ми зробили так, а що треба, потрібно робити, щоб такого не було, не сталося. Ну, їм цікаво, вони слухають. І доцільні, ці заходи доцільні, я вважаю, це, ну, так, треба робити такі заходи. Останнім етапом заходу для дітей став візит до поліцейського музею. Тим часом навпроти Каштанового скверу на вулиці Соборній поліцейські розповідали перехожим про прояви, види та боротьбу з домашнім насиллям. Якщо брати, для прикладу, Миколаївську область, то щоденно поліція фіксує близько 8 фактів домашнього насильства, у тому числі по місту Миколаєву 2 факти. Загалом з початку року було складено більше 2700 протоколів про адміністративні правопорушення за фактами домашнього насильства, це стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зареєстровано ряд кримінальних проваджень, які пов'язані з домашнім насильством, у тому числі факти систематичного вчинення домашнього насильства. Міжнародна програма «16 днів проти насилля» зазвичай стартує 25 листопада і триває до 10 грудня. Цьогоріч її закрили днем пізніше через оголошений траур у зв'язку з трагічними подіями в Одесі. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.